Випробовує автобус начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Чоловік каже, що цей автобус має 31 місце та 42 людей можуть їхати стоячи. Це для міста дуже прекрасний автобус, тому що він є коробка-автомат, набагато зручніше для водія. От він не відлікається під час їзди. Ну і вони екологічно чистіше, тому що це газ, а не дизпаливо, не бензинове. І вони не скополі, вони спеціально відкриті, що можна під'їхати в інвалід. Значить, є місця спеціальні, які виведені для, наприклад, навіть для дітей з коляскою. Є набагато зручніше автобуси, ніж ті маршрутки, що зараз знаходиться в даний момент. Ці 6 автобусів 2007-2009 років випуску. Вони їздили в австрійському місті Відень, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Масюх. Перед тим, як автобуси заходять на територію України, є відповідні процедури. Тобто це проведення експертизи на наявність Євро-5, це є процедура експертної вартісної оцінки цього автобуса, митні процедури. Крім того, для того, щоб ми, згідно законодавства, мали право поставити цей автобус на проходження, на перевозку пасажирів, ці автобуси повинні пройти нашими фахівцями перевірку ТО-2. Є такий вид ремонтів, де провіряється повністю вся гальмівна система, рульове управління, керування дверима, тому що це є автобус, і керування безпосередньо функціями двигуна. За словами міського голови Сергія Надала, сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міської ради прийняли рішення про створення нового маршруту номер 35, яким їздитимуть ці автобуси. На запитання, яка вартість 6 автобусів, відповів так. Кожен автобус коштує від 900 тисяч до 1 мільйона гривень. Прийнято відповідне рішення сьогодні виконавчим комітетом про створення двох маршрутів нових. Перший, 36-й маршрут буде змінений, він буде курсувати через мікрорайон Канада, де можливість забрати тих людей, які проживають на цьому районі, і далі буде йти на Злуки. А також створено новий 35-й маршрут, який з'єднає і Дружбу, і Центр, і Східний масив, і Сонячний масив. І всі, тобто практично всі школярі, всі студенти, будь-які, хто доїжджає, буде мати можливість приїжджати там безкоштовно. У жовтні «Тернопільелектротранс» має отримати ще 3 автобуси, повідомив Сергій Надал. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.